це християнська держава, це єдина соборна помісна церква. Ви знаєте, в теперішній час, яке є розділення? Блаженніший Філарет, Українська православна церква. Блаженніший Святослав Шевчук, Українська греко-католицька церква. Предстоятель Української автокефальної православної церкви, Блаженніший Мефодій. Це три православні церкви. Є інша структура нашої держави, нашої церкви, це Українська православна, під титулом Московської патріархії. І звичайно, що ця церква є церква ворожа, вона завжди була ворожа нашої України. Саме звернення нашого предстоятеля Української православної церкви Московського патріархату Онуфрія було звернення не про об'єднання наших церков, а звернення до Путіна, до патріарха Кирила. А я вважаю, як священнослужитель, це звернення його повинно бути до Майдану і до всього нашого народу про об'єднання наших православних церков. Коли буде єдина соборна православна церква на Україні, тоді буде сильна держава і духом, і вірою, і правдою. Цьому Боже благословення кожного християнина, який прагне волі і спасіння своєї душі. Ура!